Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програму «СумДепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями в житті СумДепо імені Макаренка відбулася знаменна подія. В Навчально-науковому інституті історії та філософії презентована нова спеціальність – набір студентів, на яку відбудеться у новому навчальному році. Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії – набір на саме таку унікальну спеціальність, за словами ректора СумДепо імені Макаренка професора Юрія Ляного, відбудеться напередодні нового навчального року. Професійних дипломатів, за словами Юрія Олеговича, готують 46 українських університетів, а серед педагогічних закладів вищої освіти – Сумський педуніверситет, вже з грудня 2018 року, маючи відповідну ліцензію, стане третім після Київського національного педуніверситету імені Михайла Драгоманова і Центрально-українського державного педагогічного університету імені Володимира Вінниченка в Кропивницькому. Це, як відзначив голова облдержадміністрації Микола Клочко, історична подія не лише для навчального закладу, а й для всієї Сумщини. Ця мрія відкрити спеціальність, яка стосується міжнародних відносин і так само і комунікацій одночасно, я думаю, це дуже правильний крок з осучаснення освіти в нашому педагогічному університеті. Знаю, що цьогоріч виповнюється 95 років з того моменту, коли перші студенти почали проходити навчання, і з цього починається життя цього університету, який майже 100 років тримає високу планку освітніх стандартів, тримає руку на пульсі, виховуючи фахівців, яких потребує наше суспільство. Цей процес був довготривалим. 2,5 роки ми готувалися до відкриття цієї спеціальності. За ці 2,5 роки нами було запрошено висококваліфікованих спеціалістів. Нами була створена кафедра всесвітньої історії і міжнародних відносин. Нами було потихеньку переймався досвід провідних навчальних закладів. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що кваліфікованих спеціалістів у нас достатньо для того, щоб ми дали гідну освіту нашим студентам. У нас сьогодні присутній Олександр Володимирович Потєхін. Це перша людина, з якою ми познайомилися в цьому напрямку і вже товаришуємо другий рік. І я щиро вдячна вам за те, що ви нас підтримуєте. Дякую вам. Також в нашому штаті працюють і викладачі дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України. Зокрема, Людмила Дмитрівна Чекаленко. Я зараз називаю це прізвище, тому що воно знайоме на всю Україну і знайоме за її межами. По її підручникам навчаються не тільки в Україні. Я думаю, що і перше, і друге, і державного службовця, і фахівця з підтримання, з реалізації, з встановлення міжнародних зв'язків нам під силу підготувати завдяки тому колективу, який є у нас тут сьогодні. Як повідомила начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання СумДепо імені Макаренка Яна Леоненко, вступна кампанія на нову спеціальність почнеться 10 і триватиме до 22 липня. Серед іспитів – українська мова та література, іноземна мова, історія України або математика. Аби гарантовано стати студентом дипломатичного напрямку, треба набрати понад 130 рейтингових балів. До речі, на нову спеціальність є і бюджетні місця. Вся необхідна інформація для потенційних абітурієнтів вже розміщена у відповідному розділі офіційного сайту Сумського державного педагогічного університету. Звичайно ж, необхідні консультації нададуть і у приймальній комісії СумДПУ. Вчена рада педагогічного університету провела своє планове засідання у понеділок 25 лютого. На його початку ректор університету професор Юрій Ляной виконав приємну місію, вручивши відзнаку Міністерства освіти і науки України знак «За наукові і освітні досягнення» завідувачу кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, доктору педагогічних наук, професору Тетяні Дегтяренко. Розглядаючи перше питання порядку денного про присвоєння вченого звання доцента,
члени вченої ради заслухали рекомендацію конкурсної комісії по двох атестаційних справах. Але якщо кандидат наук з фізичного виховання і спорту Ніна Кулик при голосуванні набрала 37 голосів членів ради з 40 присутніх і тепер чекатиме відповідного рішення колегії Міністерства освіти і науки України, то кандидат педагогічних наук Олександр Коваленко необхідних 30 голосів для позитивного рішення не набрав. За присвоєння йому звання доцента проголосувало лише 27 членів вченої ради. Перший проректор СумДПУ професор Любов Пшенична, доповідаючи про результати зимової екзаменаційної сесії та підбиваючи підсумки роботи екзаменаційної комісії за освітнім рівнем магістр, відзначила вельми непоганий рівень успішності студентів магістратури. Так, за словами Любові Васильівни, серед 1933 студентів магістратури денної форми навчання 64 відмінники, а це 16%, серед студентів бакалаврату відповідно 155,8%. Тож, загальна кількість відмінників навчання в університеті 219, це майже 9%. Радують першого проректора і показники якості успішності для бакалаврату 86,7%, серед магістрів 46,6%. Загальний показник по університету понад 60%. Декан фізико-математичного факультету Михайло Каленик доповідав про стан забезпечення якості підготовки фахівців та розвитку наукових досліджень за результатами попереднього та поточного років. Відзначив, що здобуття якісної освіти залежить від основних компонентів, які безпосередньо забезпечують підготовку фахівців, а саме якості ресурсів, контингент абітурієнтів, програми, кадровий потенціал, матеріально-технічне забезпечення, якості самих вимог, цілей, стандартів і норм, а також якості освітніх процесів, наукова та навчальна діяльність, управління, освітні технології. Зупинився на усіх трьох складових високої якості освіти і запевнив, що фізмат СумДПУ і надалі високо триматиме планку своїх досягнень, як тримав попередні 95 років. Члени вченої ради заслухали інформацію про підсумки конкурсу наукових та навчально-методичних робіт, затвердили кілька положень про окремі структурні підрозділи, затвердили навчальні плани першого бакалаврського рівня вищої освіти і на цьому завершили свою роботу у лютому. Наступне планове засідання вчена рада СумДПУ проведе наприкінці березня. Найстарший структурний підрозділ педагогічного університету фізико-математичний факультет минулої неділі провів для старшокласників Сумщини День відкритих дверей. Вітала майбутніх студентів перший проректор СумДПУ імені Макаренка, кандидат наук з державного управління професор Любов Пшенична, яка свого часу одержала диплом випускниці саме Макаренківського фізмату. Університет нам дав все. Він дав нам путівку в життя, а не тільки диплом омріяний, який є у випускника. Він дав можливість спілкування з цікавими людьми, бо студент і студентське життя – це найцікавіший момент у вашому житті. І я хочу, щоб ви запам'ятали ці слова і цінували кожну хвилину студентського життя. Я хочу сказати, що університет – це школа лідерства, яка дає можливість відбутися надалі, бо студентське самоврядування, яке є в нашому університеті, дає можливість пізнавати себе, пізнавати світ, бути лідером не тільки серед студентів нашого університету, а й лідером серед студентів інших навчальних закладів. Декан фізико-математичного факультету Михайло Каленик, презентуючи старшокласникам факультет з чотирма кафедрами, наголосив на тому, що викладацький склад фізмату на сьогоднішній день з 6 докторами наук і професорами та майже 30 кандидатами наук і доцентами найпотужніший за усю його майже 95-річну історію, а спектр застосування знань, вмінь і навичок у його випускників надзвичайно широкий. За час свого існування факультет виховав величезну кількість випускників, серед яких є і доктори наук, і професори, і член-кореспонденти Академії наук, кандидати наук, доценти, старші наукові співробітники, керівники підприємств, фінансових установ, науково-дослідних інститутів і України, і зарубіжжя, директори шкіл та інших навчальних закладів, високопосадовці органів правопорядку та багато інших. Важко взагалі уявити сферу діяльності, де б не працювали випускники нашого факультету. Серед бонусів, запропонованих деканом абітурієнтам, наявність бюджетних місць, стипендія вище на 21%, аніж у інших інститутах і факультетах університету.
диплом європейського зразка і можливість паралельно здобути другу вищу освіту, участь у наукових дослідженнях, практика у престижних IT-компаніях, бізнес-центрах, а відтак абсолютно реальне працевлаштування і перспектива подальшого навчання у аспірантурі. По завершенні презентаційної частини Дня відкритих дверей відбулося тренувальне тестування з математики і фізики. Його завдання складені викладачами відповідних кафедр у відповідності до вимог тестів ЗНО, проаналізованих за останні 12 років, і узагальнюють найбільш використовану тематику. Як у фізиків, так і у математиків три блоки завдань – тести з вибором вірної відповіді, завдання з короткою відповіддю на запитання і, нарешті, завдання з розгорнутим розв'язанням. На виконання тренувального тестування 3 години, втім, вундеркіндів, які встигнуть раніше, а такі, звичайно ж, є, лише вітатимуть з відмінною підготовкою на базі шкільної програми. По завершенні консультації з провідними викладачами кафедри математики і кафедри фізики та методики навчання фізики з аналізом запропонованих завдань. І додам, що тих, хто детальніше бажає познайомитися з життям фізмату Сумського педагогічного університету, керівництво факультету запрошує на традиційний щорічний день фізмату, який відбудеться у суботу 30 березня і який дасть повне уявлення про багатогранність цього факультету. Завершить нашу програму інформація про спортивні успіхи студентів педагогічного університету. Минулої неділі Манчестер Сіті з рахунком 4-3 у серії пенальті після нулів на табло у основний і додатковий час матчу фіналу розіграшу Кубка Англійської ліги переграв лондонського Челсі, і усі 120 хвилин за городян відіграв студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олександр Зінченко. Футбольні аналітики оцінили гру Зінченка у 8,34 бала, і це кращий показник для учасників кубкового фіналу. Для Олександра це вже четвертий трофей, здобутий ним на Туманному Альбіоні. Раніше він вигравав з Ман-Сіті чемпіонат, кубок і суперкубок Англії. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!